Пані Магдалина мешкає у будинку номер 18 по вулиці Окружна. Жінка скаржиться, останні 3 роки умови проживання не надто приємні. Жахливий сморід в квартирі, під'їзді та на прибудинковій території. Все це, за словами жінки, через проблеми із каналізацією. Тепер уже забивається і в кінці дому. Там пару разів бачила, визивали. Центральна забивається дуже часто, дворова система. Водоканал був прочищав, вроді прочистили, та ну то би треба серйозно, більш серйозніше віднестися до того. Також заливає фекаліями і під'їзд, адже труби там застарілі. Жінка каже, для того, щоб сісти поїсти, доводиться відчиняти практично всі вікна у квартирі та робити протяг. Адже по-інакшому це зробити просто неможливо. Плачу і не знаю за що. На вчора вже як прийшли вечором, були дуже обозлені, вони виганяють злость на жителів, що чого їх визивають. Ну а що нам робити? Те саме, то прочищати. Працівники водоканалу хоч і приїздять, проте результату від їхньої роботи, за словами жінки, мало. Конкретної відповіді щодо цієї ситуації в водоканалі журналістам так само не озвучили. Втім, мешканці сподіваються, що на їх проблему нарешті звернуть увагу і каналізаційні системи будинку не завдаватимуть клопоту його жителям.